Ксенія Лазаренко вже зареєструвалася на зовнішнє незалежне оцінювання. Дівчина планує складати українську мову і літературу, математику, географію та історію України. Готуватися до тестування почала ще на початку навчального року. Хоче стати політологом, тож щоб вступити до обраного вишу, має отримати високі оцінки. Як і кожний 11-класник, я ходжу до репетиторів, готуюсь без цього ніяк. В умовах сьогодення відвідую вебінари різні, тобто в мене йде і самостійна підготовка до ЗНО, адже мені постійно здається, що я мало готуюсь, тому докладаю зусиль не тільки покладаюсь на працю свого вчителя, а ще намагаюся працювати самостійно на гарний результат. Високі бали із ЗНО налаштована отримати і Олена Нестерець. Дівчина добре навчається у школі та результатами тестування все одно переймається. Я найбільше хвилююся за українську мову. Хоча я вмію нею спілкуватися, але все одно вона для мене найтака важкіша. Чому? Дуже багато правил, дуже багато винятків і не все запам'ятовується. Аби зареєструватися на ЗНО, школярки прийшли до Шосткінського інституту СУМДУ. Тут вже багато років працює пункт реєстрації, де допомагають подати заяви для проходження тестування. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання у 2022 році почалася з 1 лютого і буде тривати до 9 березня. Але тим, хто буде складати ДПА у формі ЗНО, треба надіслати документи до 1 березня 2022 року. Безкоштовно пройти тестування можна щонайбільше з 5 навчальних предметів. Результати 4 із них зарахують як державну підсумкову атестацію. Обирають абітурієнти з 13 дисциплін. Новацією цього року є, що окрім 5 предметів можна обрати 6, 7 та 8 за кошти фізичних осіб. Але ця функція буде доступна тільки тим учасникам, які зареєструються на максимально можливі 5 предметів. Вартість складання одного додаткового предмету з іноземних умов буде складати 789 гривень, а з інших предметів – 354 гривні. Запрошення перепустки з адресами пунктів проведення тестувань мають з'явитися на інформаційних сторінках учасників до 29 квітня. На сьогодні близько 200 майбутніх абітурієнтів шостки вже зареєструвались на ЗНО. Це половина від загальної кількості випускників місцевих шкіл. Для того, щоб зареєструватися, кожному бажаючому пройти зовнішнє незалежне оцінювання у 2022 році необхідно підготувати такі документи. Це копія паспорта, одна фотокартка 3х4, що відповідає досягнутому віку, і прийти власноручно заповнити цю реєстраційну картку, приклеїти фотокартку і відправити до Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Якщо це випускник минулих років, то треба ще й ксерокопію свідоцтва про загальну середню освіту або атестату. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 23 травня тестуванням з фізики і завершиться 17 червня тестуванням з біології. Олена Бакун, Володимир Користін, шостки спеціально для ITV.